Соціальний пакет, який передбачений в бюджеті наступного року, він насправді нульовий. Тобто він навіть не відповідає, навіть не встигає за інфляцією, за зростанням цін. Але навіть цей пакет, він повинен не виконуватися за умови, якщо виконується бюджет. Тому від того, наскільки реалістичний бюджет, наскільки реалістичні доходи цього бюджету, залежить у тому числі виконання соціальних зобов'язань держави. Сьогодні Національний банк виступив із заявою, де він піддає сумнівам, там дуже дипломатична заява, але якщо читати між рядками, то вони піддають сумніву взагалі дохідну частину бюджету в частині запозичень. Тому що 300 мільярдів гривень, які передбачено запозичити наступного року тільки на внутрішньому ринку, це більше, ніж вся банківська система кредитує. Тобто фактично йде вимивання коштів із кредитування. Коли банки чи іноземні кредитори заходять, купують ОВДП, а немає реального фінансування сектору економіки. Як розвиватися економіки, коли банку вигідно купити цінні папери, замість того, щоб кредитувати реальний бізнес, який створює робочі місця, малий бізнес, середній бізнес, великий бізнес. Тому бюджет насправді нереалістичний, це для всіх очевидно. І цей бюджет був прийнятий виключно з політичною метою, щоб продемонструвати українцям ілюзію, що в парламенті є більшість, що в парламенті є уряд, що в Україні є влада, які здатні приймати рішення. Насправді ця влада не здатна приймати жодних рішень, починаючи від бюджету, який не був проголосований. Взагалі у партії влади у парламенті 254 депутати. Якщо ви подивитесь результати голосування, без голосування сателітів влади і олігархічних груп цей бюджет би не був прийнятий. Тому, перше, в парламенті немає монокоаліції, про яку нам так багато розказували. Друге, цей бюджет буде кілька разів переглянутий в наступному році. Я думаю, що перший секвестр бюджету буде в осені мінімум. Далі буде ще більше. Тобто це показує нереалістичність бюджету. І третє, найголовніше, влада мала унікальну можливість, наприклад, зробити 21 рік роком розвитку медицини, передбачивши реальне фінансування тих потреб, які треба на медицину. У бюджеті, як ви вже зауважили, 159 мільярдів на медицину передбачено, а мінімальна потреба за підрахунками МОЗ 296 мільярдів. Для того, щоб, тобто вдвічі менше. Да, вдвічі менше. І це означає, що вчити лікарі далі буде отримувати 7-9 тисяч гривень на місяць. Як ви зупините з такими зарплатами цих лікарів? Санітарки, медсестри, лаборанти будуть по 4-5 тисяч гривень отримувати. І далі кожен, хто попадав в лікарню, должен буде нести туди своє. Замість того, щоб забути про хабарі, про необхідність збирати кошти, щоб полікуватися. Тому влада, я вважаю, що замість того, щоб підтримати медиків, вони підтримали чиновників, вони підтримали прокурорів. Бо збільшення витрат і на апарат чиновницький, і на прокурорів. Вони підтримали «Нафтогаз» 170 мільйонів гривень. Колишній керівник «Нафтогазу» Коболєв отримав премії. Коли прем'єр розказує про те, що, мовляв, він залишив у бюджеті ці гроші, ну це тільки половина правди. Ви ж говорите, як він залишив її в бюджеті. На ці 170 мільйонів гривень премії, які отримав Вітренко, він купив державні облігації. Вітренко чи Коболєв? Вітренко, колишній керівник «Нафтогазу», Вітренко, на 170 мільйонів гривень отримав ось днями і купив на них облігації. На ці облігації, крім того, що він отримав 170 мільйонів гривень, на ці облігації він матиме мінімум 11% річних без сплати податків. Тому що із державних облігацій податки не сплачуються. Пенсіонер, який 5 тисяч гривень приніс у банк, в Ощадбанк, Приватбанк, ПУМ, будь-який інший банк, для того, щоб заробити 200 гривень на депозиту, заплатити за комуналку, і своїх 200 гривень він должен заплатити 19,5% податків. Колишній менеджер «Нафтогазу» Вітренко на свої 170 мільйонів гривень получить 11% без сплати жодної копійки податку. Отак вони залишають у бюджеті. Вони не залишають бюджеті, вони граблять бюджет. І сьогодні ще економіка перетворена фактично, коли це вигідно спекулянтам і перекупникам. А потім ми питаємо, чому немає нових робочих місць, що загинається малий бізнес, чому люди без роботи, а як вони будуть працювати, як той, хто створює робочі місця, де він візьме гроші? Йому в банку скажуть, нема кредита.
Немає чого дати, тому що банк вже купив цінні папери, на яких він заробить без будь-яких ризиків більше, ніж він дасть комусь кредит. І йому не треба комплаєнс проходити, йому не треба стежити за тими, кому дав кредит, йому не треба переживати, верне чи не верне кредит. А купив облігації, заробив, податки не заплатив і все. Яких кредитувань? Тому, поки буде така структура економіки, ніякого розвитку в Україні не буде. І тому я вважаю, що цим бюджетом, це, звісно, як би так дипломатично сказати перед Новим роком, щоб діточки не виключили телевізор. Коротше, цим бюджетом редиска, а не бюджет.